Це відео в лікарні встигли зняти за кілька хвилин до складної операції. 24-річний чоловік на каталці стікає кров'ю, і відлік іде буквально на хвилини. Хворий був доставлений з ножовими пораненнями черевної та грудної порожнин з ознаками внутрішньої кровотечі. Був одразу прооперований. На даний момент стан хворого стабільний, середньої важкості. На щастя, медики встигли зупинити шалену кровотечу, і тепер молодик може святкувати свій другий день народження. А от його на 3 роки старшого товариша до лікарні навіть не встигли довести. Чоловіка теж пошматували ножем на очах ошелешених свідків. Ми вибігли на трасу, то, хто був ззаді, його либо ударили, либо толкнув. Ну, то есть я не бачив, що іменно то произошло. Ну, то есть я увидел, як он так либо толкает, либо ударяет, його тут падає. І більше не встає. Драматична сцена розігралася просто посеред вулиці. Група чоловіків гучно сперечалася. Аж раптом найактивніший дістав ніж. Одного опонента зарізав на місці, а іншого наздогнав і теж майже порішив. Доки жертви стікали кров'ю, нападник розчинився у темряві. Оперативний співробітник встановив адресу, за якою ховався 25-річний підозрюваний. Він намагався втекти від поліцейських через вікно квартири на 2-му поверсі. Втім, спроби не вдалося, то він був затриманий. Вдома у чоловіка знайшли наркотики та цілу колекцію ножів, які він, вочевидь, частенько носив із собою та пускав у хід. Але зараз різник запевняє, аж ніяк не очікував, що хтось із його жертв помре. З чого почався конфлікт, не може навіть пригадати. Якобы із-за дівушки, ну там був діалог, я не знаю, з вишким, виходить, товариш з чоловіком. Все, вони общаються, підходить ко мені другий, і починається драка, потасовка, якої там назовете, а видіть, який ісход. Хотів убивати чи не хотів, нападав чи захищався, тепер розбиратимуться слідчі. Але поки що за навмисне вбивство молодик має усі шанси наступні 15 років провести за ґратами.